З 2021 року в Україні розпочали виписувати електронні лікарняні. Вони стали в нагоді під час пандемії COVID-19, адже урядом було дозволено виписувати лікарняні по ковіду віддалено на перші 5 днів хвороби. Це допомагало уникнути розповсюдження захворювання по населених пунктах, зокрема у закладах охорони здоров'я. Тобто можна було відкрити електронний лікарняний по телефону. Проте з 1 січня 2023 року ситуація дещо змінилась. Впровадження процесу створення е-лікарняного значно спростило документообіг для пацієнта, роботодавця та лікаря. Зокрема, наразі лікар спочатку робить медичний висновок про тимчасову непрацездатність. І якщо людина працевлаштована, то в системі пенсійного фонду автоматично з'явиться лікарняний. А в 2021-му, в той час, коли ми обслуговували пацієнтів лише по деклараціях, було запроваджено в Україні е-лікарняні. Медичний центр «Первинка» почав виписувати саме цей документ з самого початку, тоді, коли більшість лікувально-профілактичних закладів відкладали цей процес. Ми виписували такі електронні лікарняні. Зараз це називається документ «Медичний висновок про тимчасову непрацездатність». Не просто має бути виписаний цей документ, а він має мати обґрунтування в електронній системі охорони здоров'я. Це про стан пацієнта, про дані, які саме роблять його непрацездатним. Для того, аби був сформований медичний висновок про тимчасову непрацездатність, пацієнт обов'язково має бути оглянутий фахівцями в медичному центрі. Але є виключення. Такий документ можна отримати віддалено. Медичні висновки про тимчасову непрацездатність дозволено відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я формувати віддалено тільки в окремих випадках. Це якщо у людини є симптоми, які можуть свідчити про інфікування COVID-19. І при вагітності, враховуючи, що вагітні зараз деякі виїхали за кордон, то в таких випадках, якщо є документальне підтвердження цього факту, то лікар може сформувати тут, в Україні, даний медичний висновок віддалено. Наразі лікар може заплатити штраф, якщо визнано, що лікарняне видано необґрунтовано. Відбувається це тоді, коли пацієнт насправді не хворів або лікар за своєю спеціальністю не міг об'єктивно мати експертизу для створення такого лікарняного, чи ввів невірний строк його дії. Для виявлення цього законодавчо впроваджуються електронні перевірки обґрунтованості лікарняного від пенсійного фонду або роботодавця. Вступив в силу закон України про загальне державне обов'язкове страхування, лікар, який формує медичний висновок про непрацездатність, несе відповідальність і не тільки перед державою відповідальність як лікар, але й фінансову відповідальність з приводу виписки такого медичного висновку про тимчасову непрацездатність. І у випадку визнання такого висновку необґрунтованим, лікар може заплатити штраф в розмірі компенсувати ці виплати від держави пацієнту. З провадженням е-лікарняних робота лікарів значно прискорилась. В самому медичному центрі «Первинка» деталі з приводу лікарняного пацієнти можуть дізнатись з чат-боту. В додатку можна побачити всю необхідну інформацію про перебіг хвороби, актуальні рецепти, наявні записи до фахівців, а також самостійно підвантажити результати аналізів для їх збереження у своїй картці. З е-лікарняними стало набагато простіше працювати, тому що ми не повинні зараз оформлювати документацію, видавати бланки. На бланках частіше за все були такі помилки, як місце роботи, назва фірми, де пацієнт працює. Так. Але зараз це електронні лікарняні, які приходять, номер якого приходить пацієнту на особистий номер. У зв'язку з провадженням електронних перевірок обґрунтованості лікарняних, які можуть ініціювати і роботодавець, і пенсійний фонд, лікарі більш уважніше і більш детальніше ставляться до його створення. У Кропивницькому з 2022 року працює сучасний медичний центр, який надає медичні послуги за декларацією. Задекларованим у медичному центрі «Первинка» послуги надаються безкоштовно в рамках державної програми консультацій сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів, а також визначені НСЗО, аналізи та дослідження, в тому числі надання електронних лікарняних. В медичному центрі «Первинка» проводиться декларування і надається безкоштовно всі послуги в межах цього пакету, який оплачується Національною службою здоров'я, а це певний перелік обстежень, прийом лікарів сімейних, терапевта або педіатра. Також в нас можна отримати платні послуги, це консультації лікарів-спеціалістів. Наразі в Кропивницькому це консультація дерматолога, косметолога,
гінеколога, ендокринолога. В медичному центрі «Первинка» можливо заключити декларацію з сімейним лікарем, здати аналізи усього спектру, які гарантовані за декларацією, безкоштовно, так і додаткові на платній основі. Це доступно всім, навіть незадекларованим пацієнтам. Отримати є рецепт та є лікарняний, ЕКГ, спірографію, вимірювання очного тиску та УЗД. Проводять також вакцинацію. Працюємо з жінками, дівчатами, вагітними, породілями. Тут їх обстежуємо, ведемо вагітність. За потреби виписуємо електронні направлення до різних спеціалістів. Також створюємо рецепти, лікарняні листи, в тому числі по вагітності. Планово дуже важливо перевіряти і молочну залозу, і шийку матки, тому що ми профілактуємо виявлення раку шийки матки. Медичний центр «Первинка» запрошує вас задекларуватись або передекларуватись до сучасних та професійних лікарів. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.